Вітаю, друзі! З вами подкаст «Говорить юність», який записуємо ми сьогодні у Варшаві в Українському освітньому хабі. Мене звати Катя Паньків і я психологиня і координаторка цього проєкту. А сьогодні ми говоримо про емоційний інтелект з моєю гостею. Поліна, привіт! Якщо можна, розкажи нам щось про себе. Нам дуже цікаво знати, хто ти. Я Поліна, я підліток, я вчусь в школі, я ніякий не координатор, поки що. Люблю грати в ігри, дивитися серіали, мультфільми, просто дивитися щось. Іноді читаю книжки, але зараз я на паузі. І люблю роздумувати, але тільки про себе і для себе. А коли доходить до якогось діла, щоб подрузі щось розказати, то я якось зливаюсь трошки. Полін, буде питання в мене про тему нашого подкасту. Як ти розумієш, що таке емоційний інтелект, якщо розумієш? І чи знаєш відмінність між IQ і EQ? IQ і EQ я перший раз чую, а емоційний інтелект, а я думала, ви мені розкажете? Емоційний інтелект – це як ти відчуваєш свої емоції, коли їх використовувати, як використовувати. Щоб не розстраюватися. Дуже близько. Супер. Розповім, очевидно, про емоційний інтелект в тому числі, власне, скорочення EQ, а IQ дуже поширена штука, це якби про інтелект такий звичайний, про те, наскільки ми розумні. Люди стали неуважними до своїх емоцій, до своєї чуттєвої сфери, до свого ментального здоров'я. Ти супер добре сказала про розуміння емоцій. Давай спробуємо тепер вияснити, для чого ж нам розуміти емоції. Як ти вважаєш? Якщо це якісь емоції, типу, наприклад, агресія, то щоб не створювати якісь, не знаю, скандали, бо скандали – це погано. Це незручно, я б так сказала. І мені здається, це про те, що розуміти, як відноситись до якоїсь справи, і що якщо тобі щось кажуть, то ти подумаєш, але вже обираєш, як відноситись, і щоб не йти на поводу, не маніпулювали тобою. Окей. Тобто, давай ще так спробуємо заглянути. Чи ти вважаєш, що є якісь емоції добрі і погані? Та ні. Взагалі всі емоції погані, вони ж виникають, треба їх... Ти погані, існуєш. гарні. Вони ж якось виникають, хай виникають. Емоції взагалі дуже рідко виникають просто так, і це природня реакція нашої психіки на якісь події або роздуми, як ти правильно сказала. Якщо ми говоримо про визначення емоційного інтелекту, то це здатність розпізнавати, це ми вже згадували, розуміти, усвідомлювати свої емоції, якось ними управляти, і в такий вже high level, вищий рівень, це коли я ще й в інших людях можу розпізнати емоції і часом навіть проявити до них емпатію. Розповім тобі про основні компоненти емоційного інтелекту, якщо ти не проти, бо це важливо. Загалом емоційний інтелект – це щось, що скоріше про навички, ніж про те, що в тебе є, так сказати, по заводу, пакетна пропозиція. Якщо, в принципі, IQ ми теж качаємо, ми вчимось чогось і рівень IQ зростає. Та сама історія з емоційним інтелектом. І, значить, що він включає? Перш за все, самосвідомість. Це те, що ми вже сьогодні згадували. Я розумію, що я відчуваю, що зі мною відбувається, і пробую цим якось управляти. Управління емоціями, не ігнорування емоцій. Так само в емоційний інтелект входить, наприклад, емпатія, про яку ми щойно поговорили, мотивація, і зараз мушу підглянути, чи нічого не забула. Соціальні навички, власне, soft skills, про них часто всі говорять, це вміння наше комунікувати. Чи чула ти про щось таке, як mindfulness? Усвідомленість, медитації якісь, може щось в ту сторону? Йога, наприклад. Йога – це теж частина, Напевно, я дуже поважаю йогу. І взагалі коли ти сідаєш, заплющиш очі і просто відпочиваєш. Бо, як виявилось, коли ти спиш, а не прямо відпочиваєш. Власне, це і є практики mindfulness. Коли ми опиняємося, повертаємося в себе, це називається тут і тепер. Mindfulness – це про усвідомлене переживання моменту, в якому я знаходжуся. Не тривожуся про майбутнє, що там завтра в мене чекає, або, я не знаю, якісь неприємні думки, собі ганяю їх по колу. Не западаю в сором і провину, бо 10 років назад я мала би якось краще відповісти в цій сварці своїй подрузі. Я знаю, що ми всі такими рішимо. А тут і тепер, що насправді зі мною відбувається, де я, буквально, що я роблю? Такі прості питання, така звичка повертати себе в теперішній момент, вона теж про самотурботу і теж про емоційний менеджмент.
Ти згадувала про йогу. Загалом будь-яка фізична активність – це добрий спосіб справлятися з емоціями. Чим регулярніша вона, тим краще буде працювати. Будь-яка ходьба, біг, велосипед, будь-що, де ти залучаєш дві половинки свого тіла поступово, почергово, вона буде працювати на покращення емоційного стану. Якби от ти могла порадити своїм, не знаю, подругам, друзям, приблизно в твоєму віці щось, якусь, не знаю, практику. Це навіть може бути щось, про що ти навіть сьогодні тільки дізналась. Це абсолютно окей. Якусь одну річ, яку варто робити, щоб качати скіл емоційного інтелекту, будь-який. Що би це могло бути? Ну, відчувати свої емоції, їх треба проживати. І мені дуже подобається активне слухання, що якби слухати і чути, що тобі кажуть, і думати, що тобі кажуть, і, можливо, не погоджуватись. Щось таке. Абсолютно точно. Активне слухання зміцнює стосунки, а емпатія робить їх дуже глибокими. Дякую тобі за розмову, Поліна. Я сподіваюся, що ще побачимось. Бачимось. Ми продовжуємо нашу розмову про емоції та IQ. І Лана, ти моя друга гостя у цьому випуску. Розкажи, будь ласка, щось про себе. Мене звати Лана, мені 14 років, та я вже тут була. Окей. Давай розкажи мені, будь ласка, про свої стосунки загалом з емоціями. Як ти вважаєш, нащо нам емоції? Чи є у тебе спеціальні якісь способи з емоціями справлятись, давати раду, якось їх проживати? У мене з емоціями, думаю, все добре. Але я б хотіла мати більший контроль, щоб не робити багато проблем людям. А є відчуття, що емоції створюють проблеми? Інколи, коли я працюю у команді або разом з якимись людьми просто у парі, іноді треба контролювати свої емоції, щоб все робити разом і дійти до мети. Розкажи, будь ласка, про оці ситуації, коли виходить, я чую від тебе, що є потреба контролювати емоції, а коли ти втрачаєш контроль над емоціями? Насправді, я сильно не ловила себе на втраті контролю над емоціями. Я ловила інших людей, які втратили контроль і навіть інколи зривалися на учасників групи. Тому я вважаю, що контролювати емоції – це дуже важливо. Та хочу навчитися контролювати та розуміти свої емоції. Супер, бо, власне, це є частинки, ті дві речі, які ти озвучила, вони є частинками емоційного інтелекту. Але мені важливо, знаєш, провести таку різницю між тим, що контролювати емоції і управляти емоціями – це такі два трошки різних процеси. Як ти думаєш, як можна обійтися з емоціями? Не дуже розумію. Це типово. Дякую, що ти про це говориш щиро. Люди насправді досить упереджено ставляться, скажімо, до деяких емоцій, особливо тих, які такі дискомфортні. Розкажи, будь ласка, чи ти знаєш, як тіло проживає емоції? Є щось типу такого, як вербальна та невербальна комунікація. І коли ти щось відчуваєш, ти можеш, наприклад, злі емоції, коли ти злишся, ти можеш не контролювати те, як, не знаю, зжимаєш кулаки чи щось таке. Наприклад. Угу. Це взагалі дуже складно контролювати. Або сум, він, в принципі, визиває сльози іноді, якось так. Більшість інтенсивних емоцій, наприклад, пульс підвищує, Так. або потовиділення. Так? Тобто тіло теж залучене у це все. А чи маєш якісь ідеї, як можна тілу допомогти проживати ці всі емоції? Розуміти, що ти відчуваєш. Супер, це частина IQ абсолютно. Назвати, що ми відчуваємо. Угу. Звернути увагу, що ти робиш під час відчування цієї емоції. Мега, це mindfulness. Ми пробуємо повернути себе в тут і тепер. Браво, супер, ми правильно все робимо. Помітити, де я зараз, що я роблю, і, можливо, навіть що викликало цю мою емоцію. Окей. І далі що робимо? Аналізуємо. Аналізувати не завжди в гострому моменті вдається, це скоріше наступний крок. Оцей, який ти пропустила, є така гарна пісня «Let it be». Дозволити цьому бути. І це щось, що ми дуже хочемо часто проскочити. Особливо з тими такими емоціями, які ми не дуже хочемо проживати. Там розізлились на когось і хочеться зробити вигляд, що насправді це не так. Як ти думаєш, чи є якісь специфічні вміння, які допоможуть качнути рівень
EQ? Напевно, навіть усвідомити те, що емоцій є набагато більше. Базових, точно, їх Так. є більше, почуттів є точно більше. Так. Та розуміти та розрізняти їх. Тому що дуже часто буває так, що люди плутають їх. Або просто не знають, що зі мною відбувається. Щось відбувається, але я не можу усвідомити, що це. На завершення запитаю тебе, якби треба було порадити твоїм одноліткам, друзям, щось, що допомогло би їм краще обходитися з їхніми емоціями. Що би це була за порада? Рекомендація. Я повторюся, усвідомити те, що емоцій насправді набагато більше, і те, що їх треба прийняти, і це непогано їх відчувати. І теж деякі емоції, які взагалі вважаються слабкістю, вони таким не є. Та може у ситуації, коли ти розумієш, що ти втрачаєш контроль над емоціями, то аналізувати, яку ти емоцію відчуваєш, та якось не стримувати її, але розподіляти, щоб не Відчувати зірватися. їх безпечно. В якийсь безпечний спосіб. Супер. Але не проскакувати ту стадію з відчуванням. На завершення нашої розмови про емоційний інтелект та управління емоціями ми підсумуємо те, про що ми сьогодні спілкувались. Важливо пам'ятати, що не буває неправильних емоцій, як не буває неправильних способів з ними справлятися. Але важливо обирати безпечні способи як для вас, так і для ваших оточуючих. Турбуйтесь про себе, займайтесь фізичною активністю, практикуйте рефлексію і обов'язково будьте до себе добрими. Тому що емпатія – це частина емоційного інтелекту, але бути емпатичними до себе – це теж важливо. EQ точно не менш важливе, ніж IQ. Тому вчіться і розвивайте соціальні навички, щоб досягнути успіху у цьому світі. З вами був подкаст «Говорить юність». Па-па!